Я дивлюся, які є курси, і я суто йду по тому. Я тоді не фокусуюся на інших напрямках, бо насправді це дуже, дуже мішає, і це вже виходить неякісно. Якщо ти реєструєшся на якусь одну програму, то треба виділити час дійсно і почати відвідувати, тому що ти можеш зареєструватися на всі інші, але це не буде якісно. З переваг було те, що я могла самостійно планувати свій час, тобто якщо мені зручніше виконувати ці завдання і навчатися, наприклад, в ранішній період, я виконувала це зранку. От, якщо мені було зручніше робити це вночі, я робила це вночі. От, і тут я вже могла самостійно складати свій графік, планувати час, і це однозначно було перевагою. Такі великі онлайн-платформи світові, наприклад, як Coursera, відкрили безкоштовний доступ для своїх курсів, для студентів. І фактично більше ніж 300 студентів кафедри отримали сертифікати. В звичному режимі ці сертифікати були доплатні. В першу чергу важливо було поставити пріоритети для своєї сім'ї, що нам цей конкретний момент важливо в першу чергу. І розуміння того, що карантин колись все-таки завершиться. Це не назавжди, ми так сподіваємося, і ми зможемо повернутися до нашого звичного ритму життя. Але зараз нам важливо з цього всього вийти психічно здоровими.